Офіційно опалювальний сезон у державних закладах Мукачівщини стартував 10 жовтня 2016 року. Про це свідчить розпорядження голови райдержадміністрації. Та по факту тепло лише у тих закладах, де перейшли на альтернативне опалення. А це 22 садочка із 60 ДНЗ і 26 із 68 шкіл та НВК. У інших установах діти та працівники мерзнуть. У школі дуже холодно. Накази ми дістали, що буде отоплення з 10 жовтня, але, на жаль, нам газ не включили. Жаліються і батьки, і діткам холодно. Неможливо навчатися, коли в класах температура 12 градусів. На жаль, теж холодно. У нас всі документи готові. Відділ освіти теж всі документи здав, газове господарство. Котельня готова, оператори всі готові приступити до опалення, але, на жаль, ми самі пломбу зірвати не можемо. Так нам сказали із газового підприємства. Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже котельні до опалювального сезону підготували, оператори отримали відповідні документи та зривати пломби на газових лічильниках не мають права. Це прерогатива ТОВ «Закарпатгазбуд». З нашого боку був виданий наказ, всі листи, всі документації були подані до «Закарпатоблгазу». Ми написали, але ніякої реакції не було. До сьогоднішнього дня реакції немає. 39 навчальних закладів у нас не опалюються, вони є на газі. Половина закладів, які ми опалюємо, переробили на твердопаливні котли, є печки, опалюються за забезпечені, тобто дровами, всім тим. Дітки ці отоплюються, діткам цим тепло, а іншим діткам, на жаль, холодно, газ не пускають. Це лише не отоплюється один Мукачівський район, або це якийсь саботаж робиться, або, я не знаю, якась... не зрозуміла для мене річ, тому що всі райони, всі області вже отоплюються. Справді, у відділі освіти Мукачівської РДА є всі документи, аби розпочати опалювальний сезон. Розпорядження, гарантійні листи та звернення очільників соцзакладів. Начальник управління освіти каже, за поясненнями причин відмови пустити газ освітнім установам Мукачівщини, зверталися до «Закарпатгазу». Нам було сказано так, що ви повинні взяти на себе розмежування труб. В жодному районі жодна область не брала розмежування труб. Я поясню. Тобто ми платимо все від лічильника. Лічильник від присадиковий, ми платимо від лічильник. А розмежування труби такі, які вже є від садика і до, тобто на подвір'ї, до вулиці, ми за них не маємо платити. Ми не маємо права брати, тому що це є кримінальна відповідальність. Це є прерогатива «Закарпатоблгаз». Чого він це не бере на себе, чого він ці акти не оформляє, ми не знаємо. Ми такі акти не можемо оформити. Відділ освіти не несе таку відповідальність. Не є в нас пусковика того, щоб ми пустили дітям газ. З нашого боку ми подали всі документи. Про проблему знають і у районній раді. Та вплинути на рішення обслуговуючої організації не в змозі. Газове господарство просить різні, знаєте, кожен рік придумують якісь собі нові довідки, нові договори і так далі. І тому воно десь затримує. Розумієте, приватна організація, яка ставить собі умови. Вчора у РДА відповідна комісія прийняла рішення із 19 жовтня закрити садочки та школи, які опалюються газом. Дітей відправити на канікули до вирішення проблеми. Та сьогодні зранку з відділу освіти повідомили, що пуск газу таки відбудеться. «Закарпатгаз» дав добро, тож всі освітні заклади працюватимуть у звичному режимі.